Привіт! Сьогодні протестуємо найдешевший гібридний інвертор з AliExpress. Це PowerM на 1,5 кВт. Я вже знімав огляд цього інвертора, показував поверхнево, як він працює, підключав його. А сьогодні ми з'ясуємо найцікавішу деталь. Це власне споживання або ж його ККД цього інвертора. Для цього ми повністю розрядили акумулятор і тепер поставимо його на лічильники, підключимо і побачимо, скільки ми візьмемо з мережі кіловат і скільки кіловат ми запакуємо в батарею. І от різниця це буде нам власне споживання цього інвертора. А потім аналогічно розрядимо цей акумулятор без мережі і побачимо власне споживання під час розряду батареї. І як бонус протестуємо, скільки ж він може брати з цієї батареї. Тому що, от було питання в коментарях, чому розряд батареї, згідно інструкції і згідно налаштувань, максимум 40 А. Тому що якщо 40 А, то це лише трішки більше 1 кВт, а не 1,5 кВт. І я не знаю чому. Мабуть, що з батареї він дійсно може брати лише 1 кВт, а 1,5 кВт це вже буде в гібридному режимі. Також одразу відповідаю на питання, для чого я говорив про паралельні масиви батарей. Якщо цей інвертор обмежений потужністю батарей в 1200 Вт і по напрузі від 30 до 150 вольт. Так от, якщо у вас є дві батареї по 600 Вт, ви їх послідовно підключаєте і маєте 1200 Вт. От. Але я не думаю, що доцільно для такого маленького інвертора десь ставити такі величезні панелі по 600 Вт. От, наприклад, позаду мене стоїть панель. От. Гнучка панель, її характеристики 90 Вт, 15 вольт. Якщо я наберу 10 цих панелей, я отримую лише 900 Вт. І вже впрусь в 150 вольт. Відповідно, а я хочу мати 1200 Вт. Значить, я візьму два паралельних масива по 6 панелей. Таким чином, два масиви по 6 панелей я отримую 1100 з хвостиком Вт. Тобто в межах 1200 Вт. І я не вийду за межі по напрузі. Що важливо, тому що інвертор може просто згоріти через перенапругу. Ось для чого може знадобитись паралелення. Але, звісно, якщо ви можете набрати по напрузі всі 1200 Вт, то ви так і робите і жодних проблем. Тобто, і це навпаки навіть краще. Тому що паралельні масиви, вони гірші, вони втрачають енергію через те, що вищий струм в проводах і, відповідно, більші втрати. Але, як відомо, що чим вища напруга і менший струм, тим менші втрати. Тому, звісно, що краще все робити в одній серії. І тепер стосовно розміщення панелей, де все-таки краще розміщувати панелі. Вже знімав я чимало відео і розказував, що панелі треба ставити на землі. Тому що ви можете обрати будь-який напрямок, а саме це південний схід або південь. Дах цього вам не дозволить, ви не можете повернути хату. І ви можете виставити правильний кут, а це максимально вертикальний кут, ближчий до 90 градусів. Немає сенсу на даху ставити так панелі, щоб вони працювали у вас як вітрила. І людина писала, що для чого йому ставити вертикально панелі, якщо в них завжди імла, і він ставить горизонтально їх навпаки, щоб збирати ті 50 Вт з них. І таких в нього 30 днів на рік лише є сонце. Так якщо є сонце лише 30 днів на рік,
Ви ж ніколи не окупите панелі. Нащо вам взагалі їх тоді ставити? Ставте собі вітряки, якщо у вас є вітер. Якщо немає ні вітру, ні сонця, ну то це безвихідь. Вам потрібні лише дорогі акумулятори. Якщо є мережа, вночі заряджати акумулятори, вдень ними користуватись. Це теж свого роду такий вихід. Ну або ще додатково газовий генератор, який буде підзаряджати ці акумулятори. От. Немає сенсу вкладатись в панелі, ну аж ніякого, якщо у вас немає сонця. От в нас, наприклад, в Київській області сонця буває аж до 7 місяців на рік. Це дуже багато і тому панелі дуже швидко окуповуються. От, наприклад, я був в Норвегії, я ніде там не бачив жодної сонячної панелі. Їх недоцільно ставити, тому що там весь рік імла, немає сонця. Все, вони, якщо будуть збирати там 50-100 Вт з них, вони ніколи себе не окуплять. Вони зістарюють, розваляться, і це будуть втрачені гроші. От і все. Тепер давайте перейдемо до інвертора і розберемося таки з ним. Підключили електрику, з'явилася мережа і одразу розпочалась зарядка. Увімкнулось наше реле, показує миттєвий заряд 1 кВт 167 Вт. 5,3 ампера бере з мережі. Запрацював також наш лічильник, підключений до акумуляторної батареї. Ну і вже пішов заряд батареї. Давайте ще раз пройдемось по параметрах інвертора. Так, батарея. Зарядка батареї відбувається 36,8 ампер. При тому, що виставлено на максимум на 40 ампер, але не хоче заряджати на 40. Тобто вже трошки китайці вкрали від цього інвертора. Зарядка 1,01 кВт. Тобто, як бачимо, якщо заряджати виключно від одного джерела, тобто від мережі, зарядка відбувається на 1 кВт за годину. Тобто мою батарею на 7,5 кВт треба заряджати 7,5 годин. Але тут є опція додати сонце, тоді зарядка буде відбуватися на 80 ампер, тобто вдвічі пришвидшується. Ну і напруга на батареї 27,6 вольта. Навантаження в нас немає, як я показав, воно відключене фізично. Ось провода вимкнені. Відповідно, лот 0%, 0 вольт ампер, 0 Вт. В попередньому відео я показав показник вольт-ампер, але сказав на нього Вт. Так, просто не помітив, поспішав, але суть цих показників одна і та сама. Різниця полягає в тому, що вольт-ампер – це внутрішній показник інвертора, це споживання разом з власним споживанням інвертора. Тоді як Вт – це чисте споживання. І зазвичай різниця там 5-10%, в залежності від ККД інвертора. Тепер підключаємо наші лічильники до Wi-Fi і будемо чекати повної зарядки. І вже тоді порахуємо,
скільки він спожив енергії, щоб зарядити цей акумулятор. А тоді так аналогічно розрядимо і подивимось, скільки він видасть корисної енергії. Так, ну давайте подивимось. От дивіться, справа на синьому фоні це в нас наш лічильник на вході. Бачимо споживання з мережі 5,2 ампера, 220 вольт, 1,1 кВт. От, відбувається зарядка батареї, це вже зліва. Оце в нас з БМС, інформація з БМС батареї. Тобто зарядка відбувається 36,7 ампер. Тобто виставлено зараз в батареї заряджати на максимум, тобто на 40 можливих ампер. От відбувається зарядка. Так, що тут в батареї? Ось, в цій батареї по комірках завжди все добре. Як бачимо, розбалансу ніякого немає. Тобто, як бачимо, заряджати батарею він може від одного джерела, тобто від мережі, всього-навсього 1 кВт. Зараз наша задача дочекатись повного заряду батареї і зафіксувати, скільки ж він витратить енергії з мережі. Тоді ми зможемо порахувати дельту, яку він витратив на власне споживання, тобто для зарядки цього акумулятора. Так, давайте подивимось. Ось він, цей інвертор, кого цікавить. Тобто є тут на кіловат на 12 вольт і на 1,5 кВт, той самий, що я зараз тестую, на 24 вольта. Ось його специфікація. Значить, MPPT трекер аж на 80 ампер. Не знаю для чого 80 ампер, якщо потужність лише 1200 Вт. Ну, гаразд. Розміри. Він зовсім маленький. 28,6 см на 24 на 9,1 см. 3,6 кг він важить, а не 4. 1500 Вт. Так, ось маємо повну інформацію, більш повну. Ефективність, як сказано, 94%, від мережі 95%, коли батарея повністю заряджена. Тобто на зарядку припускаю, що ефективність буде значно нижча. От її і ми і вирахуємо. Ось він, максимальна зарядка від батареї 1200 Вт. 30-150 вольт. Ага, ось максимальна зарядка від сонця 40 ампер, а від сонця і плюс мережа 80 ампер. Ось, значить, оперувати може мінус 10, зберігати енергію мінус 15. Ну от, власне, і вся інформація про нього. Лишилось дочекатись, поки він повністю зарядить. І тоді вже я покажу результати. Нарешті батарея зарядилась до 100%, як бачимо 280 ампер годин в неї запаковано. І от дивіться, за день це витратило 8 кВт і 100 Вт.
Тобто з мережі ми взяли 8 кВт і 100 Вт і зарядили, запакували в батарею 280 Ампер годин. Якщо перемножити на вольтаж, це складає приблизно 7,3 кВт. І якщо тепер порахувати коефіцієнт корисної дії, він складе трохи більше 90%. Що я вважаю доволі добрим показником для такого класу інвертора, гібридного інвертора. Тобто це, нагадаю, найбюджетніший, найдешевший інвертор з AliExpress. Ну от, власне, маємо такі результати. Тепер перейдемо до наступного тесту з розрядки батареї і подивимося, яка ж буде ефективність під час розрядки. Я переключаю лічильник свій тепер на вхід, підключаю інвертор до мережі і будемо розряджати батарею, підключаю навантаження. Тепер, коли батарея заряджена на 100%, переключили реле лічильник на вихід з інвертора і будемо відраховувати тепер розряд батареї. Підключили навантаження до реле. Включаємо інвертор. Підключаємо навантаження. Так, навантаження я зараз підвищую поступово в реальному часі. І це важливий момент. Тут немає коротких імпульсів чи пікових китків. Інвертор працює в повністю автономному режимі. Мережа відключена. Живлення йде виключно від акумулятора 24 вольта 280 Ампер годин, той самий акумулятор. Починаємо приблизно з навантаження в 1 кВт і далі крок за кроком додаємо споживання. За своїми характеристиками це 24-вольтовий інвертор з чистою синусоїдою. Номінальна потужність 1500 Вт, що вже дозволяє живити не тільки освітлення, а й побутову техніку з електродвигунами, холодильники, насоси, компресори, електроінструмент, що завгодно. Виробником заявлена підтримка короткочасних пускових струмів, і саме тому такі інвертори часто беруть для резервного живлення. У процесі збільшення навантаження добре видно, як росте струм по акумулятору, але при цьому інвертор стабільно тримає вихідну напругу 230, от бачимо 231 вольт, без різких просідань. Це означає, що перетворювач працює нормально, а не видавлює останні вати ціною якості синусоїди. Температурний захист поки не втручається, вентилятор працює штатно, без різких обертів. Окремо цікавий момент по налаштуваннях, той самий, який я озвучував у попередньому відео і на початку цього відео. В меню інвертора вказано обмеження розрядного струму 40 А, тобто обмеження по батареї. Тобто коли працює тільки від батареї, то там є 10, 20, 30 і 40 А обмеження. Але по факту ми бачимо, що в реальній роботі струм перевищує це значення. Це означає, що це програмний ліміт, який не є жорсткою фізичною межею, а скоріше рекомендаційним параметром для тривалої роботи. Фактично інвертор дозволяє короткочасно працювати з набагато більшим струмом, якщо інші умови, напруга, температура, навантаження в нормі.
Далі, по мірі підвищення навантаження, ми виходимо вже на 70 плюс ампер по батареї, що відповідає приблизно 1,6 кВт реального споживання. І як тільки ми досягли 74,5 ампери, 1615 Вт, на цьому рівні інвертор коректно відпрацьовує захист і вимикається без аварій, без різких обривів і без критичних помилок. Це говорить про те, що система захисту тут працює адекватно і не задушує інвертор раніше часу. Фактично, цей тест показує, що інвертор реально відповідає заявленій потужності 1500 Вт, а не просто має цю цифру в описі. Але важливо розуміти, працювати постійно на межі – це ненормальний режим. Для довготривалої роботи оптимально тримати навантаження в межах 1 кВт, тоді і ККД буде вищий, і нагрів нижчий, і ресурс силових елементів значно більший. Завершую тестування. Тест тривав 2 дні, оскільки батарея потужна 24 вольта 280 Ах, а інвертор відносно слабкий. За перший день споживачі використали 2,03 кВт-годин, за другий 3,49 кВт-годин. Разом корисне навантаження склало 5,52 кВт-годин по осі стороні. При цьому з батареї було взято приблизно 7,3 кВт-годин. Це 27,2 вольти на 280 Ах. Таким чином, реальний ККД системи становить близько 75-76%. Решта енергії пішла на втрати в інверторі, власне споживання та нагрів, що є нормальним показником для інвертора цього класу і підтверджується практичним тестом. Підіб'ємо підсумки. Інвертор показав доволі високий ККД. Під час зарядки акумулятора склав 90%, навіть трошки більше. Але, на жаль, під час розрядки акумулятора ККД склав всього-навсього 75%. Можливо, це пов'язано з тоншими проводами, ніж вимагаються до акумулятора. Тому що вони дійсно не сильно, але трошки нагрівались. Але все ж таки заявлений ККД 95% це від роботи від мережі. Тобто, коли у вас інвертор підключений до мережі і акумулятор знаходиться в режимі зберігання, то ККД дійсно 95%. За такі гроші, в принципі, інвертор виправдовує себе, але максимальну ефективність дає лише при правильному режимі використання та реалістичних очікуваннях. В наступних відео я покажу, як можна цей інвертор зробити, щоб він працював трохи тихіше, тому що наразі це єдине, що мене дуже сильно не влаштовує, це дуже сильна гучність кулерів, не дивлячись на те, що на них написано, що вони silent, тобто тихі. Дослідимо, як можна зробити їх тихішими, а також посадимо його на сонячні панелі, подивимось, як він буде працювати по сонцю. На цьому все. Дякую за увагу. Всім пока.